Життя, воно дивовижне, непередбачуване, гірке і солодке, одноманітне і барвисте, часом сумне чи радісне, але дивовижне і цікаве. А найголовніше, що дуже шкода, дається один раз. А от для чого ми приходимо в цей світ? Так і не знаємо. Знали б, напевно, виконували свій обов'язок ретельніше і чітко йшли до мети. А так, живемо. Мало що робимо, часто пливемо за течією і думаємо, що ми вічні. Але нема в цьому світі нічого вічного. Все тлінне, мінливе і швидкоплинне. Але життя – це справді диво. І саме нам випало щастя жити на цій дивовижній землі. Тому потрібно радіти кожній хвилині, радіти сонцю і ранковій росі, вічним зорям у нічному небі. Кожній квітці, яка прийшла в цей світ так само, як і ми, пташці, що виспівує хвалу життю, так радісно і невтомно. Ми то знаємо, що саме до цієї радісні і краси вона прийшла в цей світ. А от для чого прийшли ми? Я не знаю і не здогадуюсь. Та, мабуть, ніхто в світі цього не знає точно. Але я знаю одне і переконаний в тому, що ми прийшли для добра. Бо ми – люди, ми повинні робити добро, вдосконалювати цей світ своїм розумом і чуйним серцем. Бо в нашій голові є винахідливий розум, а в серці є чуйність, доброта, любов. Для чогось це все дано людині. Мабуть, для того, щоб вона приносила цей світ і робила його кращим. Щоб між людьми не було чвар, війни, щоб ми жили в любові і спокої. Як люди, а не так, як тварини. Шкода, що ми не знаємо сенсу свого приходу в цей світ. Напевно, якби знали, були б набагато розумнішими, набагато б кращими. Але просто треба себе досконалювати. Робити себе кращим. Робити добро на майбутнє, для прийдешніх. Тому що все, що б ти не робив, колись неодмінно повернеться до тебе. Добро – добром, а зло – ще більше злом. Тому напрошується висновок. Роби добро, щоб і тобі добре було.